Цей випуск було відзнято восени 2021 року до початку загарбницької війни Росії проти України. Ми впевнені, що відбудуємо ще красивіші вулиці, мости, дороги, будинки та, звісно, наші університети. Але водночас раді, що маємо можливість показати неймовірні українські міста до приходу окупантів. Після довгих роздумів команда проєкту «Універчек» вирішила публікувати відео, оскільки наша молодь має продовжувати навчання. І ніхто не може забрати це право. Це мій тато Олександр. І як і всі батьки, він дуже сильно хвилюється щодо того, який університет я оберу. Їй 17, вона не знає, куди вступати. Ми вже читали про університет, питали сусідів, пройшли тест на Фейсбуці, хто ти за професією. А вона не може визначитись. Вони як там зараз кажуть? На ізі, папа, не парся. Саме тому ми вирішили влаштувати масштабну освітню подорож Україною, щоб обрати університет та спеціальність мрії. А також розкрити особливість кожного міста для навчання та проживання студентів та показати різноманітну Україну. Ми забули зняти Київ! В Могилянці складно вийти на стипендію, всі вчаться. Вас вітає найпотужніший технічний університет України. Тут в КПІ вчаться прямо в коридорі. Як тобі КПІ? Дуже великий! Чому корпус червоного кольору? Класний туалет, ставлю лайк. Просту, трушну київську перепічку. Скажи, будь ласка, мені і нашим глядачам, який університет ти обрав. Шановні глядачі, цей випуск «Універчек» ми зняли до війни, в грудні 2021 року. Тоді ми оглянули 3 університети і хотіли показати вам красивий, сонячний, весняний, зелений Київ. Але прийшла війна, яка вщент знищила всі плани, сподівання та мрії мільйонів українців. Але незважаючи ні на що, ми вам таки покажемо Київ з його шикарними парками, видами, мікрорайонами. Але в той же час ми з вами побачимо, як столицю змінила війна. Київ був під жахливою небезпекою, але він вистояв. І вистоїть до кінця, до нашої перемоги. Усім глядачам бажаємо приємного перегляду. Слава Україні! Відзняли ми універчик, були у 10 містах, були у Вінниці, Львові, Маріуполі, в Сумах. Харків, Полтава, Суми. Опача. Львів, Ужгород, Вінниця. Щось не то. Як так сталося? Ми забули. А я забула. Сорі, мені треба до тата. Папа. Одеса, Маріуполь, Дніпро. Блін, згадав! Ми забули зняти Київ! Що нам робити? Нам треба якийсь план Б. Ти знаєш якісь університети в Києві? Ну так, я ж відповідальна абітурієнтка. Це Київський національний імені Тараса Шевченка, Так. Києво-Могилянська академія та КПІ. Київський політехнічний інститут. Да. Пропозиція така. Значить, ідемо всі 3, перевіряємо і порівнюємо. О, я тільки за. Тут і здається. Та ні! Могилянка там! Так, а Шевченко, то туди! Та ми ж з Могилянки починаємо. Прийом, прийом. Студія, студія. Антон, вони мене нормально чують? Чують. Ага, дякую. Лєр, я нормально виглядаю? Пап, давай вже починати, часу немає. Окей. Студія, студія! Сьогодні ми в Києві. Столиця України насичена багатьма університетами на різний смак. Тож, ми починаємо. Національний авіаційний університет – це величезний науково-навчальний комплекс. 10 факультетів, 6 інститутів, 6 коледжів, училище і льотна академія. Тут готують спеців приблизно за 500 напрямів. І за роки існування універу випустили вже понад 200 тисяч профі. Гордість НАУ – один з найбільших в Європі навчальних ангарів. А ще студенти тренуються на полігоні, навчальному аеродромі та спеціальних тренажерах. Для наукових експериментів є центр «Віраж», де студенти і викладачі розробили вже 7 типів безпілотних авіасистем. Київський національний університет театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого. Або просто Карпенка-Карого. Так університет називає весь український шоу-біз. До речі, саме в цей виш я мріяв вступити в дитинстві. Місце сили для митців вже понад 100 років. Мрієте про сцену? Є факультет театрального мистецтва. Хочете потрапити в телек? Вам пряма дорога до Інституту екранних мистецтв.
Всього ж в Карпенка-Карого вчиться приблизно 1500 студентів на 18 спеціальностях. І щоб ви розуміли рівень, Богдан Ступка і Ада Роговцева вчились саме тут. Національний медичний університет імені Богомольця – один із головних медичних вишів України. 11 факультетів, 2 науково-дослідницьких інститути, тренінговий центр сімейної медицини, величезний стоматологічний центр на 300 крісел і близько 40 угод про співпрацю з міжнародними організаціями. У цього універа дуже довга історія з купою видатних викладачів і випускників. Так, ходімо скоріше. Ну, до речі, дивіться, бачите, Київ тепер такий. Самий центр, більше подібний на фортецю, яка готова до будь-чого. До речі, а що ми будемо в Києві показувати? Слухай, це дуже просто. В Києві покажемо пам'ятник Кию, Щеку, Хориву і сестрі їхній Либідь, київський торт і Майдан, Хрещатик. До речі, вже показали. Тан-тан. Це такий олдскульний, тому молодіжну частину я беру на себе. Окей, я і не проти. Але спочатку універ. Чек. Значить, друзі, знайомтеся, це Катря, наш гід по Києво-Могилянській академії. Лера, Катря, Лера. Привіт. Я Саша. А чому ми зустрічаємося біля метро? Це метро Контрактова площа, і тут починається ранок усіх могилянців, оскільки саме тут знаходиться наш кампус. Усі корпуси знаходяться зовсім недалеко від метро, я можу вам показати. Тобто усі корпуси Могилянки знаходяться в центрі на Подолі? Так, абсолютно всі. Ну, веди, Катря. Це Києво-Могилянська академія, і це, до речі, теж. Усе. По-перше, вона красива, прямо така історична і в самому серці Подолу. А йти недовго. Скільки ми йшли? Хвилин 5 максимум. Зайдемо всередину? У Києво-Могилянській академії діють 17 ліцензованих освітньо-наукових програм, 24 бакалаврські освітні програми, 33 магістерських програм, 6 факультетів, перелік дивіться на екрані, 33 кафедри. 31 науковий центр і лабораторія, Києво-Могилянська бізнес-школа, 7 підбібліотек у науковій бібліотеці, більше 30 студентських організацій. Також університет пропонує студентам 3027 вибіркових курсів та співпрацює із 152 університетами 35 країн світу. Це наш перший корпус, тут і вчаться, тут і наш президент, тут і бібліотека для філологів, і загалом дуже багато різних штук. Ну, давай екскурс. Да? Ходімо. Пішли. Тут навчаються студенти факультету гуманітарних наук, зараз у них пари, тому тут не дуже людно. О, привіт, дівчата! Привіт. Привіт, Це ребята. наші Дівчата. фрешки. Фрешки, це що? Фрешки – це першокурсниці, така їхня назва. Ну, одразу видно, що будівля така історична. Ну, насправді у нас дійсно величезна історія. Нам уже 406 років. Кать, привіт, Саш, привіт, Лера. Привіт! Так, ось скільки років? Ще раз? 406. 406 років, ого. Так, і Петро Сагайдачний, ось він, це наш один із меценатів і співзасновник. Значить, я придумав, що я зроблю, якщо Лера не обере собі університет. Я її здам в монастир. До речі, от ви жартуєте, а монастир тут був чоловічий, того хочете, залишайтеся, ми з Лерою пішли. Алло! Пропало все. Алло! Спокуха! Блін, куди? Я не знаю, як тут було воно. Нам зараз дуже пощастило. Це мої одногрупниці складають іспит, тому нам треба бути дуже тихенько. Йдемо далі. А чого ти не на іспиті? А в мене він пізніше буде. В наш час іспити складали по-іншому. Аудиторія, вчитель і так далі. Тепер так складають, прикинь. Кілька цікавих фактів про Могилянку. У середньому 20% студентів-могилянців беруть участь у міжнародних проєктах, літніх школах, конференціях, стажуванні тощо.
У «Наукма» існує понад 50 різних грантів, стипендій для підтримки та заохочення студентів, які займаються науковою та дослідницькою діяльністю, мають високі показники у навчанні, беруть активну участь у громадському житті. Тут ми і іспити складаємо, і все робимо. Привіт. Привіт. Привітик, Сергію. Я реально всі одне знають. Привіт, Катя, привіт, Саша, привіт, Лера. Ребята, це прикол якийсь чи що? Привіт, ребята. Що робите? Ми обговорюємо інтерв'ю. У нас планується інтерв'ю. Я, власне, відродила фотоклуб в Могилянці. Ось, а Сергій, як головний редактор, планує брати в мене інтерв'ю. Тому ми якраз домовляємося. А ти головний ти головний редактор? Я головний редактор. Вісника Могилянки? Так. Є такий? У нас є своя газета. І фотоклуб навіть є. Я там фотоклуб? авторка. І вона винна мені статтю. Ось. А Сергій мені інтерв'ю. А тоді швиденько про які ще у вас є тут всякі, я так чую, вісник, що ще є цікавого? У нас є і телебачення та Могилянка, у нас є і радіо Квіт, у нас є і Могилянка Денс з найрізноманітнішими клубами, танцями і так далі. Що у нас ще є? У нас ще є кут, де збираються музиканти, власне, і грають. Вони грають постійно, влаштовують квартирники. Є ще гік-клаб, люди збираються, обговорюють комікси, ігри різноманітні. Люди збираються, грають в ігри, обговорюють комікси, всякі тусовки, Серіали, костюмовані так. серіали. Коротше, студентам є що робити. Так. Є що робити. Близько 50 організацій у нас. А ще, Лєра, тобі дуже сподобається. У нас тут є ще одна букиця. Це талісман бібліотеки, наша киця, яка тусить зі студентами, вчиться і все, що тільки можна робити. А ми її можемо знайти? Давайте. Квест, знайди букицю. Букиця. Букиця, букиця. О, Лєр, вон. Реально кицька, ребята. Побігла. А можна? Так. Я. Котяра, та це не букиця, це Ой, пощі. котярище. Привіт. Вона реально живе в бібліотеці? Боже, яке сладощі. Ой, Махлюся. А дивіться, в неї тут є цей, навіть написано, якщо загубиться, в неї є... І тут ще пише букиця. Ну все, ми Лєру втратили. Кать, веди мене далі кудись. Ти сладость. Ти сладость. Слухай, Кать, а у вас немає таких от великих холів, хором, знаєш, як бувають в інших університетах? Так, ну вони нам і не потрібні, тому що Могилянка взагалі дуже затишна і камерна. У нас взагалі всього лише 5 тисяч студентів, це разом із магістрами і аспірантами. Слухай, ну реально 5 тисяч – це небагато. Я вам скажу, Могилянка відома на всю Україну. І я був впевнений, що тут навчається тисяч, 15-20 як мінімум, а тут лише 5. А ні, і це дуже добре, бо тут всі одне одного знають. А прям всі. А такі всі? Точно? Так. Привіт, Кать, привіт, Саш, привіт, Лєро. Привіт, дівчата. Привіт. Привіт. А це наш білий простір, це коворкінг, який створили самі студенти, його основний колір білий, тут і книжки, і зустрічі зі студентами. От, власне, бачимо Баді. Баді – це наші друзі-помічники, які допомагають першокурсникам, фрешам. От, власне, Ганичка, вона Баді української філології. Так, привіт. Привіт. А чим ти займаєшся? Як ти саме допомагаєш першокурсникам? Ну, на початку ми взагалі з ними дуже багато спілкуємося, розказуємо, що, де, як, куди. Ми влаштовуємо великий фестиваль на початку року, спеціально, щоб познайомити фрешів, першокурсників з нашою атмосферою і з нашими організаціями іншими також. Тому що, крім Бадів, в Могилянці дуже багато студентських організацій, більше 40. А скільки приблизно потрібно часу, щоб влитися в це ком'юніті? Я знайшов просто дискотеку для себе. Заходи до хати, бабай волохатий. Я розумію, що у вас цей Баді, там, шмаді, але дивіться, що я знайшов. Ну, щоб не думали, що педан старий, якби, але такий бувший. Лєр, мені подобається цей університет. А скільки потрібно часу, щоб влитися в вашу тусовку, скажімо так? Це все дуже індивідуально. Наприклад, мені здається, треба було хвилин 5. Відтоді, як я прийшла на фрешміт, там була Ганичка, моя Баді, вона на рік старша за мене.
І там було купа людей, які такі самі, як я, але при тому, які супер різні, які намагаються одне одного зрозуміти, які розуміють одне одного, не просто намагаються. І ми всі спілкувались, ми всі грали, наші баді нам всьому допомагали, з усім знайомили. І того буквально в перші хвилини я відразу зрозуміла, що це моє. Я не помилялась, так воно і є. І зараз я сама баді, я так само намагаюся допомагати фрешам, відчувати Могилянку такою, яка вона є, і адаптуватися відразу. А може ти його? Музичний підеш? В Глієра? Ні. Сорян, нормальний вибір. Давай, пограй, не відволікайся. Увага! Зараз корисна інформація для всіх студентів. Стипендія – це невід'ємна частина студентського життя, адже фактично це єдине джерело фінансування, окрім допомоги батьків. Так, з офіційною інформацією, 40% студентів на кожному факультеті, які навчаються на бюджеті, отримують стипендію. А це означає, щоб отримати грошову винагороду за навчання, потрібно потрапити у 40% найкращих. Далі, студент оформлює свою картку для виплат MasterCard від Приватбанку і щомісяця отримує свою зарплатню. До речі, картки реально стильні. У Приват24 можна обрати будь-яку діджитал-обкладинку на свій смак. Ну, поки що мені це не світить, але, чесно кажучи, я буду сумувати за свою картку юніора від Приватбанку та MasterCard. Ну і за обкладинкою з котиками. Милота. Те, що особливо, якщо можна платити смартфоном, а він завжди зі мною. До речі, для того, щоб безконтактно оплачувати покупки карткою в NFC-гаманці, смартфоном, або там, як в мене, смарт-годинником, або фітнес-трекером, треба додати картку в NFC-гаманець. Юр, ти знала, що цей процес називається токенізація? Будеш знати. Так, після додавання, за кілька секунд ваша картка смарт-гаджетів вже готова до оплат. Все, що вам потрібно, в торговій точці піднести розблокований смарт-гаджет до термінала і покупка оплачена. У нас є окремий корпус, який називається КМЦ – культурно-мистецький центр. Ну, це ми в ньому зараз. Так. Зараз ми в одній із аудиторій, вона називається Колізей. Тут ми і вчимось, і театром займаємось, тут і виставки. Я бачу, зараз проходять, так? Так, навіть в часи дистанційки у нас все одно тут вирує культурне життя. Прикольно. І виступи, напевно, що тут можна робити публічні. Так, тут представляють фільми, все, що тільки можна, відбувається. Це наша актова зала. Тут ми тусуємося, тут ми організовуємо усі наймасштабніші івенти. Тобто ви бачите, що вона досить велика, тут може вміститися... Я не знаю, 700, напевно, що. Тут відбувається перша лекція першокурсників. Вона називається інавгураційна. Сюди запрошують майже всіх першокурсників, бо всі, напевно, не поміщаються, і запрошують якогось запрошеного викладача. Перепрошую за тавтологію. У мій курс це був Єпіфаній. Цього року саме в актовій залі, здається, був наш мер Кличко. Він викладав для правників, оскільки за умови дистанційки не всі могли тут бути. Чи бувають у вас якісь конфлікти з викладачами, як ви їх намагаєтесь вирішувати? В основному ми це називаємо не конфліктами, а дискусіями. Ми любимо дискутувати з викладачами, тому що, особливо я на факультеті гуманітарних наук, це не точна наука, думок дуже багато. Звісно, викладач має якусь свою думку, і є викладачі, які її нав'язують. Але при тому ми якось не боїмося відстоювати свою думку, і немає такого, що, наприклад, викладач занизить бал, тому що ти там вважаєш, що Шевченко не класний. Ти знаєш, хто такий Шевченко? Знаю. І, якщо ти можеш відстоювати свою думку, якщо ти дійсно її можеш аргументувати, її вислухають. Про стіпуху. А скільки отримуєш стипендії? Я поки що ще отримую стипендію 1300. Така, як і в інших університетах, здається. Звичайна стипендія. З наступного семестру вона буде 2000, якщо я на неї вийду. Тому що в Могилянці складно вийти на стипендію, всі вчаться, всі рвуть. І всі рвуть в основному не за стипендію, а просто рвуть того, що вони хочуть вчитись, в цьому то і в'ємо. Чи багато твоїх колег виганяли з університету? Чи популярно це? Є знайомі, так. Тут, якщо ти не ходиш на пари, якщо ти завалюєш іспит, у тебе немає шансу на перездачу.
Тобто, якщо ти раз завалив, другий раз прийти на бюджеті, на контракті є шанс, звісно, на бюджеті тебе відразу відраховують на контракт. Ти можеш потім з контракту поновитись на бюджет і все таке, але в Могилянці ти мусиш вчитись, бо ти знаєш, якщо ти не вчишся, пока, мама, привіт, я з чемоданами повертаюсь додому. Де я не був? Життя поносило, як ту Окей, ким ти будеш? Я редактором, видавцем, журналістом, оскільки журналіст – це філолог на практиці, копірайтером, СММником, власне, я ним уже зараз працюю, письменником, поетом, ким завгодно. Спеціаліст тебе як звучить? Філолог. Філолог. І все це ти собі бачиш як перспективу до роботи, правильно? Я вже цим всім працюю. Власне, я вже редагувала тексти, я вже укладала збірки, я сама зараз пишу, я сама зараз займаюся проєктами в Інстаграмі і Фейсбуці. Тобто я вже практично займаюся своєю спеціальністю. А з якого курсу в Могилянці реально піти на роботу? Я пішла на першому. Але в основному мої одногрупниці тільки зараз ідуть, тому що в Могилянці складно зараз вчитись. Це третій курс. Третій курс. В Могилянці дійсно складно вчитись, при тому, що тебе підтримують одногрупники, тебе підтримують твої бадзі, з якими ми вже знайомі. Це однаково складно. І тому тягти роботу, особливо якусь фултайм, це просто неможливо. Але зараз в умовах дистанційки дуже навіть можна поєднувати, особливо якщо робота все-таки не кимось, типу бариста, а все-таки по спеціальності, хай вона буде менше оплачена, хай це буде взагалі стажування. Але це ти вже набиваєш собі досвід, ти вже поглиблюєш свої знання, які тобі дають в університеті. Це дуже круто і цим треба займатися. Плюс Могилянки в тому, що ми самі обираємо дисципліни. У нас є якась кількість дисциплін нав'язаних, нормативних, є якась кількість дисциплін, які ми обираємо, але це за спеціальністю. Наприклад, я можу обрати вчити мені чеську мову чи польську. А є ще певна кількість дисциплін, які ми можемо обрати з усіх факультетів. Наприклад, я вже провчила креативний менеджмент, будучи філологом. Там є навіть дисципліна мемології. Так. Є? У нас в Могилянці є найрізноманітніші дисципліни. Ви можете обрати собі щось суперсерйозне, так і можете обрати от мемологія. Ви просто цілий семестр вчите меми, структуру мемів, ви робите меми. Могилянка – одна із причин, чому її так цінять, це те, що диплом Могилянки реально щось значить. Якщо ти вже отримав цей диплом, значить ти на нього впахував, значить ти вчив. І немає такої можливості, що ти заплатив хоча б за один предмет. Ну і разом з Києво-Могилянською академією ми дуже би хотіли вам показати місце, де вона знаходиться. Так, Поділ – це історичний центр Києва. Його обожнюють і туристи, та місцеві жителі. Взагалі тут дуже класно гуляти. Я думаю, що студентам тут можна знайти свої бюджетні варіанти, адже тут багато різних кафешок та взагалі цікавих місць. Да, увечері тут грають вуличні музиканти, велика пішохідна зона і взагалі багато кафешок. А так як я сьогодні молодіжний твій гід, я тобі покажу своє улюблене місце на Подолі, заодно і повідаємо. А потім поїм, коли остине. Да. Це моє улюблене місце друзі. Тут можна класно зачилити з друзями. Тут є настільні ігри і така прикольна літня тераса. Як тобі тут? Мені подобається, реально атмосферненько. Єдине, що тут взимку ти без шапки не сиди. І без такої м'якої штучечки на холодний стілець не сідай. І в пледик замотуйся. Ну якщо там всередині багато місця, не обов'язково на вулиці сидіти взимку. Я такого батька включив, да? Нудно. Окей, мені подобається, реально класно. Давайте трошечки почилимось і поїдемо чекати гуртожиток. Рубрика «Гуртожиток чек» є для нас дуже важливою, вона для нас полюбилася. Ми звикли перевіряти, де студенти будуть жити, в яких умовах і як. Але цього разу в нас трабл, друзі. Насправді ми тричі просили офіційно, щоб нас впустили в гуртожиток Могилянки. І тричі отримали відмову офіційну. Це перший і єдиний гуртожиток за 12 університетів, які нас не пустили. Тому пишіть ще в коментарях, яка ситуація у них в гуртожитках і чи це правда чи ні. Дякуємо! Гуртожиток чек is over. Не вийшов. Проводимо усний гуртожиток чек. Усього в Могилянці 4 гуртожитки.
на Троєщині, Харківському шосе та в СМТ Ворзель. Студентів-першокурсників бакалавратських програм селять в гуртожитки, що розташовані в місті Києві. Водночас студенти магістерських програм і аспіранти-докторанти, як правило, поселяються в гуртожиток у СМТ Ворзелі. Ми дуже хотіли показати вам хоч трошки гуртожитку, тому дивіться наступне відео. Ну що, Лєра, та й ви, глядачі, знайомтеся. Національний технічний університет, Київський політехнічний інститут. Так, університет чи інститут? То складна історія. Насправді, спочатку він був інститут, але КПІ – це такий бренд, що коли він став університетом, він став університетом-інститутом. Але найприкольніше, що ми заходимо одразу в парк КПІ. І просто доріжка, яка веде до головного корпусу, проходить через шикарнючий парк. Окей. Студенти та працівники КПІ настільки звикли до того, що на території університету розбито прекрасний парк, де можна гуляти, бігати зранку, зустрічатися з друзями і навіть готуватися до іспитів або лекцій, що навіть не можуть уявити собі КПІ без цього місця. І дійсно, ця пам'ятка садово-паркової архітектури місцевого значення з'явилася разом з університетом. Територія, на якій зараз знаходиться КПІ, колись була військовим полем, поритим канавами і без жодного деревця. Майже одночасно з будівництвом навчальних корпусів та житлових будинків, які зводилися за участю студентів і викладачів, на території університету були створені дендропарк і парк площею близько 15 гектарів. Ну, це реально місто в місті. Ага. Ти ще подивись на головний корпус. Це реально замок. Хогвартс, не знаю, Гарвард, Йоркшир. Іване, привіт! Привіт, привіт. Привіт. Так. Вас вітає найпотужніший технічний університет України – Київський політехнічний інститут. Як вам наш головний корпус? Ну, корпус просто вау. І це тільки головний корпус. Сьогодні я вам покажу повністю всю нашу територію, навіть не виходячи за її межі. Тому що все знаходиться у нас в кампусі. Усі корпуси, гуртожитки, науково-технічна бібліотека і багато-багато чого іншого. І парк – це все територія? Все в одному кампусі, так. А магазини є? І магазини також є. Мало, але є. А що таке кампус, по суті? Кампус, ну я на Вікіпедії, я вам не скажу, але це взагалі повністю наша вся територія. Окей, ходімо дивитися кампус. Ну, пішли. Територію. Ну, так що стоїш? Пішли. Ні, ну реально потужно. КПІ імені Ігоря Сікорського. На сьогодні це один з найбільших університетів України. За кількістю студентів з широким спектром спеціальностей і освітніх програм для підготовки фахівців з технічних і гуманітарних наук. Заснований 1898 року. Універ став альма-матір'ю для визнаних спільнотою вчених зі світовими іменами. Студентське ком'юніті активістів, що розвивають університет та країну, є неабиякою візитівкою закладу освіти. Університет зумів зібрати в собі якісну освіту, шалений вир і драйв студентського життя та розвиток інновацій і технологій, за якими майбутнє світу. Ми зараз знаходимося у першому корпусі КПІ, самому найбільшому, найгарнішому, де роблять всі завжди фото, приїжджають там на весілля, тут фотозони влаштовують. Серйозно? Прям весілля тут фоткають? Так, різні серіали знімають. Слухай, а скільки років в корпусу? Близько 120. Офігенчик, да? Да, багато. Ну що, екскурсія? Пішли. Ти знаєш, таке враження, такі бали, такі всі в сукнях, офіцери. Вань, а тут взагалі приходять якісь пари, чи у вас тут як музей? Ну, взагалі у нас тут пари проходять, тут і приладобудівний факультет, фізико-технічний інститут, тут багато факультетів, тобто зібрано в одному приміщенні, але є такі як організаційні, як зала засідань вченої ради. О, давай зайдемо. Можемо? Красиво. Ага.
Ага, вчена рада. Я думав, що тут буде, знаєш, проходять наради якісь, а тут прям дискотеки можна робити. Да, раніше тут влаштовували різні бали, різні зустрічі там. А зараз це просто таке приміщення, де збираються там різні хакатони, проводять різні конкурси, вручення дипломів. Там приїжджають до нас там різні інвестори, тут ми їх приймаємо. Отака організаційна будівля. Красиво, правда? Так. Не соромно тут приймати. Іване, а на кого ти саме навчаєшся? Я навчаюся на радіотехнічному факультеті і на спеціальність телекомунікації і радіотехніка. Не телеведучий, а якраз людина, яка створює всю умову. Парасолько, моя парасолько, Україна і українська зірка у нас одна. Яка створює звук, світло, як оці передача сигналу, прямі ефіри, тобто з цим пов'язано. Чекай, я перебив, але я ще ніколи не бачив в університетах, що можна прямо в коридорі помити руки. Це, до речі, класна тема. От ця спеціальність є на 4 взагалі факультетах і інститутах КПІ, тобто вона така відома усім. І у нас дуже багато партнерів, таких компаній, як Прогрестех Україна, Huawei, які приходять до нас і пропонують нам дуальну освіту. Знаєте, що таке? Дуальна освіта – це коли ти і вчишся, і працюєш? І вчуся, і працюю, отримую заробітну плату, і цим самим застосовую всі свої навички практично на підприємстві, ще будучи студентом. І я знайшов аудиторію, просто ребята тут в КПІ вчаться прямо в коридорі. Кого виганяють, він тут навчається? За погану поведінку? Я думаю, що вони просто йдуть додому, якщо їх виганяють. Це наша велика фізична аудиторія. Вона дуже велика фізична. Да, вона до сих пір працює, тут всі ходять на пари, всі займаються. Вона у нас найстаріша. Офігеть! Яка акустика, слухайте. Зараз покажу фішку. А ну, фішку. Одна із найстаріших дошок в КПІ. Меджик! Прикольно. Розкажи трошки про навчання в КПІ. У нас 24 факультети та навчально-наукові інститути. Усе знаходиться в одному місці, реально за 10-15 хвилин можна дійти до будь-якого корпусу, тобто не потрібно нікуди їздити, все знаходиться в одному місці. І гуртожитки теж? І гуртожитки також. Ми можемо ходити, наприклад, на різні гуртки, які знаходяться взагалі не на моєму факультеті. Слухай, а в чому особливість саме технічного вишу? Я думаю, найперше це те, що от великі відомі компанії знають, що у нас виховуються найкращі інженери, так, і вони заходять до нас в університет і будують різні лабораторії. Наприклад, Ajax, Melexis, Global Logic. Тобто вони будують лабораторію, дають обладнання, роблять ремонт тій лабораторії, і вони ці лабораторії підстосовуються під ті дисципліни, які у нас вивчаються. Тобто ми можемо вже практично виконувати те, що ми зможемо в майбутньому використати під час роботи. Також можу сказати, що у нас дуже поширено це різні хакатони, конкурси, де у нас реально наші студенти виграють гранти на сотні тисяч доларів. Лєра! Як тобі КПІ? Дуже великий! Зустрінемося в холі! Через годину! Окей, я якраз встигну. Давай! Я перший. Якщо щось стрьомне, то Богдан перший. Де вона? Арт просто перший. З самого початку тут була просто напівзруйнована вежа, і тут було страшно, тут нікого не було, тут нічого не було. І у кавичників з'явилася ідея це все перетворити, це була подача проєкту, вона виграла фінансування і тут почали вже це все відновлювати. І зараз тут проводять дуже багато заходів. Ну, я так розумію, нам нагору. Так, нагору. А нам ще довго? Я не знаю. One million, zillion, jillion, dillion, cotillion times later. Блін. Клас. Замість фізкультури. Ой, приколдесик. Лєр, тобі сподобається. Вау! Єдине, що мене лякає, то це тепер спуск вниз. Тому що спускатись місцями не легше, ніж підійматись. Let's go! Давай, давай, молодь! Розсілись вони! Ха. А зараз ми знаходимося в мозку нашого університету.
Це найбільша технічна студентська бібліотека в Україні. Ого. І це просто бібліотека КПІ, чи як вона називається? Так, для студентів КПІ, ну і взагалі для будь-яких бажаючих. Тут студенти проводять свій вільний час для того, щоб займатися там підготовкою до пар, щоб там в гуртожитку не заважали, до прикладу. Є різні студентські ініціативи, наприклад, наукова лабораторія «Лампа», де студенти займаються своїми розробками, займаються електронікою. Також є коворкінг «Білка Space», де проводяться різні лекції, де проводяться різні майстер-класи, де виступають, дають майстер-класи різні видатні люди. А також у нас є маятник Фуко. До речі, це один із найперших, скажімо так, маятників Фуко. Це такий тренд, чи що? Ми бачили, де ми бачили? В Ужгороді. Де ще ми бачили? Де ми бачили? А, ще в кліпі Майлі Сайрус. Точно. А я, до речі, цю бібліотеку теж десь бачила. Можливо, у кліпі Монатіка. Монатік також тут знімає свій кліп, також були кадри в фільмі «Чорнобиль». Круто, я бачу, буккросінг у вас користується популярністю. Буккросінг, букретерн. Студенти можуть не займати ніякі черги, як це відбувається в більшості бібліотеках, приходити до бібліотекарів, здавати, записувати і так далі. Ми просто кидаємо туди і все, вони автоматично потім повертаються. Прикольно. Дивись, Калуш Оркестра пишуть нову гітару. Сорі. Так, ребята, дуже крута історія. Насправді, в нас в педагбюро офіс в Юніт-Сіті. І ми там познайомилися з дуже класними ребятами і з керівником однієї компанії. Його звати Льоша. А потім виявилось, що Льоша ще є викладачем в університеті КПІ. Льош, привіт. А тепер розкажи, будь ласка, про стартап і цю дивну історію, щоб це не я розповідав. Да, мы стартап Wanted, занимаемся оценкой эффективности видеоконтента. С помощью модели искусственного интеллекта распознаем реакции зрителей во время просмотра. Коротше, щоб ви зрозуміли, вони мають співпрацювати з Netflix і так далі. Це просто пушка. Давай далі. И так сложилось, что у меня в компании, когда мы начинали, я собрал студентов из политеха, в котором преподаю уже 10 лет. Що ти викладаєш? Основы программирования, моделирование, анализ программного обеспечения, цифровую обработку изображений. То есть это такое преподаю на 1, 5 и 6 курсе. Окей, отже, і ти зібрав студентів? Да, мы собрали изначально студентов лучших, как раз это было 3 студента, для исследовательской команды для французского стартапа. Мы с ними проработали 9 месяцев, а после так случилось, что они не подняли инвестиции, и мы приняли решение идти вместе дальше и строить свою компанию. І тепер в тебе компанія, стартап разом із твоїми випускниками? Да. И у меня сейчас как раз один из участников, это Артем, он наш CTO, технический директор, а Костя у нас руководитель департамента по искусственному интеллекту. Ну і що я вам скажу, тепер красивий офіс в Юніті. Здесь реально круто и учиться, и преподавать. Я очень люблю свою кафедру, и мне нравится видеть, как студенты развиваются, когда они приходят, к примеру, на 1 курсе, ничего не умеют, и дальше ты видишь их прогресс, а на 5-6 курсе они уже крутые сеньоры, и чувствуешь, что это вот, так сказать, удачу быть частью их успеха. Ну, тобто, реально можна сказати, що КПІ в плані IT в Україні топ? Да, конечно. У меня очень много запросов по хантингу студентов, именно молодых специалистов на позиции трейни, джуниоров, как с украинских компаний по аутсорсу, так и, к примеру, с европейских стартапов, где хотят вкладывать молодых специалистов для того, чтобы выращивать именно под себя, под свои, грубо говоря, запросы. И даже иногда я чувствую себя таким мафиози по студентам, который вот именно распространяет и дает рекомендации, какой из студентов лучше и на какие позиции может претендовать. Круто. Так, куди ми далі? І ще найулюбленіше місце студентів – це їдальня. Блін, жива їдальня. Лера, це? Їжа? Чек. Одразу я побачив об'яву, термінал не працює, вибачте за тимчасові незручності. А тож є гроші? Масік? В когось є гроші? Лера, є гроші? Ні, я бідний студент. Got a wonderful, awful idea. Так, скільки в тебе є, Лера? 10. 10. В кого ще скільки є? О, дякую, 60-70 гривень. Ми зможемо поїсти на 70? Звичайно, можу. Ну все, челендж, їмо на 70 гривень, пішли.
Дівчата, у нас завдання поїсти на 70 гривень. Це все, що ми знайшли. Значить, я так зрозумів, я їм перше, ти друге, а ти пиріжок. Правильно? Солянка, рагу, біточок по-селянськи і смородинка. 64,10. Єс! Пітюня! Може нам ще напопити? Компот, чай, кава. Чай чорний для Ляри. З лимоном чи без? 68,80. Мама мене вб'є за те, як я тебе погодував. Ну що, смачного. Пробуємо і кажемо всю правду. Ну, прям солянка. Смачна солянка, дуже. Тебе що, смачно? Да, смачно. Спаржа. Рагу. Да, спаржа, морква. Коротше, ребята, смачно і реально дешево. Блін, смачна солянка. Пацани, а ви ж гроші давали, так? Так. Будете солянку? На сьогодні в КПІ працюють дві спортивні секції – волейбол та футбол. Загалом – рукопашний бій, дзюдо-самбо, бокс, кікбоксинг, спортивна аеробіка, футбол, футзал, гімнастика, баскетбол і багато чого іншого. Як на мене, дуже важливою особливістю КПІ є те, що фізкультура тут обов'язково. Тобто вона внесена в навчальний план. Ну і тут же від спорту не відвертися. Жму! Жму! Жму, блін! Жмем! Жмем, пацани, молодці! Ну, ось, до прикладу, 12-й корпус, реально, де навчаються студенти факультету електроніки. Саме тут знаходяться лабораторії відомих компаній, такі як Melexis, Ajax Systems, Global Logic, ну і інші. Дуже багато є партнерів, які співпрацюють разом в колаборації з факультетами. Ага, і в них навчаються, прям практикуються. Так, і проходять заняття. Круто. Це наша найбільша гордість, місце, де збирається дуже багато людей. Це центр культури і мистецтв. Колись я тут бував, колись це ще було ДК КПІ. Центр культури і мистецтв. Що тут відбувається? Розкажи. Тут відбуваються різні масштабні, всеукраїнські, там якісь телепередачі, такі як «Україна має талант», «Ліга сміху». Але це все також перетворюється на наш маневр, тобто різні університетські такі масштабні заходи, як «Королева КПІ», «Містер КПІ», от також тут проводиться битва факультетів. Тобто тут 1600 місць, де може багато факультетів разом зібратися. Да, і нормально тут затусити. А що по гуртках у вас? Також є багато різних гуртків, там художні, танцювальні, хорові. Давай весь список напишемо, де, Антош, з якого боку? З цього боку весь список гуртків, які відбуваються. Не на тобі, справа. Ну, що я на дитині мені писати буду. Що, пройдемося по гурткам? Вау! Дуже круто! Клас! Ох, ребята, ви б знали, яка в мене зараз ностальгія. Коротше, в 1999 році, коли ані ти, напевно, що ані ти не народилися, я вже тут грав в КВК. Це була відкрита українська ліга КВК на каналі 1+1. Рік 95-й. Ці качки в ставку потонули, бо то, як виявилось, були кури. І ми виступали на цій сцені. Тоді стали, до речі, з 3 товстунами чемпіонами. Оце зараз, наскільки я знаю, монтують під «Україна має талант». «Україна має талант», так. Ваня, жги, де ми?
Ми зараз знаходимося в навчально-науковому інституті аерокосмічних технологій. Тобто цей інститут в самому КПІ? Так, як структура. Структурний так. підрозділ. І саме зараз ми у стендовій лабораторній залі, де реально студенти виконують свої різні лабораторні заняття. Ось ви можете побачити різні розробки саме студентів безпілотних літальних апаратів, які виконують там на гуртку авіа та ракетобудування. Так, наскільки я розумію, що тут ще кілька лабораторій, напевно, ще так. Так, робототехніки, квадрокоптингу, авіа, ракетобудування, аеро, ну тобто повністю масштаб. І що, і студенти тут проходять прям пари, навчаються? Прям пари, так. Крутяк такі. Да, дуже прикольно. Я бачу по периметру це постери. Це виставка, всесвітня виставка 50 наукових винаходів, які подарувала Україна світу. Лера, бачиш, що там написано? WhatsApp. WhatsApp. А там ось що написано? IMAX. Антон, погнали, не встигаєш, ми вже готові злітати. Так, бігом, летимо на шелу. Давай! Ну що, гуртожиток? Поїхали. Обережно. Піп-біп. А ось і наш готель. Готель? Це ж ніби гуртожиток. А, точно. Гуртожиток, просто подібний на готель. Так що припаркуємо скейти і пішли шукати гіда. Пішли. Так, ну поки що історична будівля. Так, Ігор. Так. Привіт, я Саша. Я Ігор. Так, ну що, йдемо? Прошу. Перший гуртожиток було побудовано близько 100 років тому. Це саме перший гуртожиток, який було побудовано на території КПІ. Ну, ремонту я бачу не 100 років, вже добре. Ремонтуємо регулярно. Прям, типу, цей мармур. Уф, круто. Так, ми зараз біля робочої кімнати. Тут студенти можуть проводити свій вільний час, наприклад, робити уроки. Якщо їм хтось відволікає і заважає, можуть проводити, наприклад, гру мафію. Веди, а ну, цікаво. Це вона для всіх вільна? Звісно. Ну, чого, нормік. Прикольно. До котрої можна сюди приходити? Тут можна працювати до часу ночі. Круто. Ну, реально. Тому і переваги в тому, що якщо ви комусь можете заважати в кімнаті, тут ви можете спокійно працювати. Зліва зараз буде у нас спортзал. Спортзал? Регулярно наші студенти тут займаються. Прошу. О, привіт. Сорі, ми ненадовго. Там живі люди, живі студенти в спортзалі. Привіт. Ні, ну тут видно, що можна було б там доробити, але принаймні, слухайте, це є, тут тепло, нормально. І для занять тут, в принципі, всього вистачає. Крутяк. А як працює ця штука, це ж не безкоштовно, правильно? Це не безкоштовно, так. Ви берете купюри, ось є купюроприймач. Або можна онлайн платити. Або онлайн можна так сплатити за допомогою додатку. Ви вибираєте режим стірки, вибираєте як, час, там різні параметри і потім оплачуєте. А скільки коштує? Якась сама швидка, по-моєму, 15 гривень. А ти скільки витрачаєш на тиждень десь? Гривень 40, мабуть. А де сушить? Сушимо в кімнаті. Лера, хочеш чоловічий душ сходити? Не хочу. Пацани сходять в душ. Хочеш першим піти, Антош? Ні. Не страшно? Випусти мене звідси. Ні, ну... Нормальний душ. Як він працює? І він один на весь гуртожиток чи їх кілька? У нас іде чоловічий душ, жіночий душ і у нас гуртожиток коридорного типу, тому у нас душі лише на першому поверсі. Ага, а скільки поверхів всього? Всього 5 поверхів. 5 поверхів. Цікаво, скільки кімнат? Від 200 до 300, я думаю, десь. Кімнат чи людей? Кімнат. 7 душових кабінок на всіх чоловіків гуртожитка. Ну, це замало. Черги бувають, ні? Враховуємо, що є, у нас якби час доступу є з 4 до часу ночі, наприклад, і там з 5 ранку до 10 ранку. З 5 ранку до 10 і потім після обіду? З 4 до часу. Єдине, що класно, що до часу ночі працює душ, це добре, тому що реально в тебе є величезний проміжок.
Для того, щоб сходити. Може хтось тісно після роботи прийде і так далі. Туалет? Туалет. Можна я гляну, так? Так, звісно. Ходімо. Ну, тут все норм. Тут зазвичай, я так розумію, там вмиваються, чистять зуби, дзеркала є. А от тут є і кабінки, нікого нема. Є і кабінки, і зачиняються. Та зачиняються. Слухайте, тут робили ремонт. Ну, насправді, ремонт зроблений. Нещодавно. Ну, моя кімната. Так. Ласкаво прошу. О, привіт, пацани. Ой, залітаєш. Тут же можна знімати маску? Думаю, можна. Ден, можна ми знімемо маски? Ден головний? Старший. Каже, саме лучший стул у мене. У мене є 2 заступника. 4 з яких... Ось так прикольно. А чого ви клеїли обої? У вас закінчились вони чи що? Да, мы как бы начали что-то делать ремонт, а потом ужаснулись с того, что супер все нужно делать, он затянулся на неделю и решили быстро-быстро его делать. А наскільки на це грошей пішло, пам'ятаєш? 3000 гривень пішло в нас на обої, і на фарбу там менше, по-моєму, ніж 500. Пацанів тут прикольно. В кожного свій стілець. Ну, щоб ніхто не вкрав. Це чий? Це мій. Так, це чий? Тож ти вмієш ремонт робити. І ще є табуретка. Гостьова, ну і барон. Понятно, окей. Можу я спробувати ліжко? Просто, ну, наскільки воно м'яке чи тверде? Пружинка чи це? Да нет, доска и матрас. Дошка і матрас, да? У нас, в принципе, кто хочет свои матрасы стелят, а те, кто не привередливый, не спят на общаге. Ага, ну що, сходинки є на другий поверх. Це дуже весело. В цілому, чисто, пацани, молодці. Лєр, давай, на тобі холодильник і кухня. Ого, ні, так у вас тут фулл хаус. Олів'є в баночці. Олів'є! Ось такі огромні банки. Вот так надо робити! Огромне олів'є, глянь. Офігенчик! Це хтось з хати приїхав, да? Чи свято було, пацани? Мама на день народження передала, що вже? Мама на день народження І передала. шуба є, і ковбаса. Ну що, я знайшов ще один класний плюс високої стелі. Там, де я ніколи не дістав би, живуть непотрібні речі. Тазик. А отам тазик, Антоша. Ні, ну це геніально. Вважаю, що раціональне використання простору. Так, що, підемо далі на кухню? Так, Так. Це ваша кухня, вірно? Так. А наскільки часто ви тут взагалі готуєте їжу? Чи зазвичай замовляєте, чи від батьків? Я в основному готую, але я не так багато їм, я снідаю. Чи є тут таргани? Це невеликі кількості, їх регулярно труять. Лєра, Лєр, я тут знайшов ікону стиля. Щоб ти в нас не розумієшся на стилі? Чувак, просто це ідеальний лук для гуртожитка. Ні, ну так тепло. Це класний лайфхак. Це хто в'язав? Мама? Бабушка. Просто розорвав. Клас, дякую тобі. Який курс? Перший. Видно. Друзі, протягом випусків «Універчек» ми неодноразово згадували про сторінку Pedan Education в Instagram. За ці 10 тижнів ми вже сформували справжнє освітнє ком'юніті і дуже хочемо продовжувати. Підписуйтесь на Pedan Education в Instagram, адже там знайдете всі найактуальніші новини про освіту, цікаві рубрики про мистецтво та історію, підбірки книг та фільмів, корисний розбір різних професій, лайфхаки для навчання та багато іншого. Попереду запланували ще купу всього цікавого. Тож, підписуйся та підтримуй якісний освітній контент. Ну і на закуску ми залишили Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Григорове, що? Ча. Я впевнений, що всі студенти або абітурієнти бачили цю картинку, бачили цей червоний корпус, тому що він, напевно, що один з найрозкрученіших, найпопсовіших в гарному сенсі цього слова. В цей університет їдуть з усієї України 100%. Ми не могли сюди не завітати. Так, пішли знайомитися з гідом. Камон! А ти знаєш, чому він червоний? Бо тоді радіація була і дощ пішов червоний там. Привіт, Максим.
У мене 17 років вже є одне запитання, яке мене дуже сильно мучує. Це чому корпус червоного кольору? Тому що він засмучується, коли деякі студенти погано навчаються. А до речі, напишіть в коментарях, що ви чули, чому червоний корпус саме червоний. Ну, може там щось цікаве буде. Проведеш екскурсію? Let's go. Точно? Точно. Нині університет Шевченка – це 12 факультетів, 7 науково-навчальних інститутів, 1 науково-навчальний центр, 3 інститути, 2 коледжі, 1 ліцей, 2 підготовчі відділення. Це понад 25 тисяч студентів, близько 2 тисяч іноземних студентів, близько 3 тисяч викладачів. Це музей, ботанічний сад, Канівський заповідник, астрономічна обсерваторія, бібліотека Максимовича та видавнично-поліграфічний центр. Це університетська клініка, психологічна служба університету, соціологічна лабораторія університету та інститут психіатрії. Насправді Шева величезна, і багато хто з першокурсників та абітурієнтів думає, що це лише червоний корпус. Ну так, всі так думають, здебільшого. Так, але насправді в нас більше 20 факультетів. 20 факультетів? А корпусів? Так, якщо чесно, я навіть всі, мабуть, не перелічу, але точно більше 15. Йожик. По всьому Києву. А у вас всюди Шеви висять? Шевченки мається на увазі. Тарас Григорович, вибачте. В кожному корпусі є мінімум 1, але загалом їх дуже багато. Пропоную челендж. Рахувати Шевченків. Давай, перший. Це мій буде. Я його побачив. А я перший сказала. Так це Ярослав Мудрий. Що, походимо? Да, пішли. Лера, Шева, я знайшов Шевченка. Хитрюга. Та чого, ну, я в мозаїці побачив. Це не рахується. Тут вчаться студенти чи тут адмінкорпус? Тут насправді знаходиться частина адміністрації і 3 факультети – філософський, історичний і інститут права. А, тобто вони прямо в червоному вчаться? Так, звісно. Прикольно. Щоб екскурсія була цікавішою, пропоную знайти кабінет найголовнішої людини в університеті. Ти що, охоронець? Лайк. Я думаю, ну, може бути президент або ректор. Напевно, що ректор. Все правильно. Ректор університету. На ізі. Час пішов. Лера, куди нам? Тут є музей історії університету. Мама, де ми? Я щось лаханувся. О, туалет. Я би сходила. Чекай, прикольно. А, це шрифт Брайля. Ну, для незрячих. Прикинь? Круто. Молодці, прям респект. Ну, йди бігом. А я ревізію в туалет. Так, перевір. І так, хаус-тур по туалету в Шеві. До речі, пахне тут дуже свіжо, не воняє. Є 3 раковини. Цікаво, чи є мило. Я бачу, що воно є, але я не хочу мочити руки. Тут можна вальсувати, танцювати вальс. До речі, покличемо зараз тата і будемо тут займатися танцями. Глянемо, що тут в туалетах. Нічого собі. Оце рівень. Немає, звісно, туалетного папіру, але це так зазвичай буває. Але туалети дуже чистенькі. Є туалет. Я в шоці. Класний туалет, ставлю лайк. Так чистенько. Він реально величезний. Угу. Та, лавки всюди. Це, до речі, круто. Можна повчитися, повтикати. Я вже втомилась ходити. Я не знаю, о, відкриті двері, давай зайдемо, спитаємося. Ну, давай. О, Лірусь. Ого. Крутя. Ого. Ну, люди в шоке, глаза аж вилазять у них. Я знайшла Шевченка, ось. В масці. Ай-яй-яй-яй, в тебе 2, в мене 1. Дивись, Антоша, де вона знайшла Шевченка? Кажу тобі. Молодий Шевченко в масці. Молодець, Лера. Далі, камон. Тобі не здається, що ми ходимо по колу? Це так і є, по суті. Треба змінювати поверх. Угу. Center of the Arts. А, мистецький салон. Прикольно. Цей мистецький салон. Може, тут ще й церква була колись. Так, а ну. А що тут? Двері відкривайте, ноги витирайте. І знову прикольна аудиторія. Ага. Прикол, дивись, тут 301 вид на корпус Шевченка. Угу. А тут... І зимою, весною. Пап, а чого тут червона кнопка в червоному корпусі? Натисни її через 3, 2, 1.
А чого ти не ха-ха-ха? Заповільно треба було? Ха-ха-ха. Ти що? У нас різний ритм. Все, пішли звідси, пішли. Я перепрошую, тут ректор не пробігав. Сорі. Ми, здається, близько. О, перший проректор, вже тепло. Є. Нарешті. Опа, що тут? Зустрінемось у мене в кабінеті. Макс, ти серйозно? Класний квест. О, Відділ по роботі зі студентами. Це не скоро. дивись, тут є фрі Wi-Fi. Давай перевіримо. Я знайшла студентський парламент. Чекай, зараз, секунду, треба перевірити, чи працює Wi-Fi. Ну це ж... Юху! А ну спробуй кудись зайти. щось А ну. загуглити. Загугли, де тут студентський парламент. Тут парламент. Да. Тут парламент. Працює. По-перше, Wi-Fi працює, ребят. По-друге, пише, що тут парламент, ось тут. Так от тут написано. Що, йдемо всередину? Я не знаю, може його там і немає, але... Добрий день. Заходьте. Привіт. Камонушки. Ну, знайшли. Я вас вітаю. Красавчик. Так. Це був квест всього життя мого. У мене тут творчий безлад, але насправді для вас є маленькі подарунки. Від студентського парламенту за те, що знайшли наш кабінет. Шевченко, Клас. це вже третій. 3-1. Я думаю, що в цій красивій будівлі має бути супер красива їдальня. Така як ресторан. Боже, студенти її обожнюють. Реально? Покажеш? Звісно, ходім. Їдальня студентська зала називається. Прошу. О, дякую. Дякую, давай, ти молодий. Вау. Ага. Ну що, хотіли ресторан? От вам ресторан. А чого тут пусто нікого немає? Тому що останнім часом через карантин у нас або дистанційка, або змішане навчання, тому більшість студентів вони сидять вдома. Лера. Шевченко. Туди не дивись, там Володимир Великий. 3-2. Слухай, то що, ми не поїмо? Зараз тут не поїмо. Може, є якісь нички? Знайдемо. Так, а це що за ще один ресторан? Це їдальня викладачів. Студенти тут зазвичай не їдять, але я домовився. А викладачі можуть їсти в студентській столовій? Можуть, в принципі, можуть. Прикольно. Так, ну що, прошу, сідайте. Бачиш, що там? А, Бачиш, що вже 4-2. 4-2. Хорошо. Доброго дня. О, прям так прикольно. Ну що, понеслась? Гулять так гулять. А ціни, до речі, як для Києва, прям супер. Я по-багатому буду. Закуску, лосось, огірок, свіжий і помідор. А я буду філе курки і пюре. У мене стандартний набір: пюре, котлети по-київськи і компот, будь ласка. А у вас в студентській їдальні теж приносять меню? Ну, насправді, я в цій їдальні вперше, але в студентській їдальні стандартна схема, з розносами, студенти приходять, набирають собі, оплачують. А що по цінах? Такі самі, як тут, чи дешевше там? Такі самі, як тут. А в скільки в середньому тобі обходиться обід? Ну, як сьогодні, наприклад. Те, що ми замовили, буде коштувати десь гривень, скільки, 60-70. Ну, от моє меню пюре, котлети по-київськи, компот десь 60-70 гривень. А Шевченко спиною приймається? Ні, ми тільки лицем. Що не Шевченко? Та то не Шевченко. То Богдан Хмельницький. Я думаю, тебе треба відправити на факультет історії. Вона в тебе якось дуже хромає. Дякую. Ну що, викладацькі їдальні, їжа. Чек! Як зняти цю плівку? Що, у вас знялося? В мене ні. Котлета по-київськи має витікати, і вона витікає. Ребята. Вгадайте, хто вже вліз в картошку? Ти вже вся? Звісно. Смачно? Я прям констатую, що це смачно. Угу. Поки Макс там рішалова по університету, розрахуємося. Можете розрахуватися? Карткою? Готівкою, карткою. Карткою? Я за всіх плачу. Я наїлась. Прикольно. $90 гривень. Але з лососем, вибачте, в мене був обід. Дякую. Класні ціни. Ну що, як вам червоний корпус?
Я лайк. Да, мені теж сподобався. Як я казав, тут вчиться лише 3 факультети. Всі інші, більшість із них в студмістечку і декілька на Лук'янівці. Тому зараз запрошую поїхати в студентський кампус на мою батьківщину, факультет радіофізики. Ага, а де це? На ВДНГ. На ВДНГ. Так. Хвилин 40 їхати? Десь так. До години. Десь 40. Так. Ну що, let's go, прям цікаво, тут містечко. я не поїхали. Камон. Ми знаходимося зараз в самому серці студмістечка. Тут гуртожитки, КНУ і дуже багато людей і спортмайданчиків. Тут класний такий двіж, спортивний двіж. Там баскетбол, ось там от тренажерка. Тут можна навіть припаркуватися. Там тенісні корти, от там от пробігати можна, там футбольні корти. Блін, ну реально і круто. І це все між гуртожитками, ну, прям класно. І багато молоді, спортивної такої, от, привіт, пацани. КНУ імені Тараса Шевченка має одне з найбільших студентських містечок в Україні – 22 гуртожитки та 2 готелі, в яких мешкає більше 8,5 тисяч осіб. Більшість гуртожитків сконцентровано на виставковому кампусі. Тому для переважної кількості студентів дістатися до навчання займає 10 хвилин, оскільки корпуси знаходяться поруч. Також до корпусів, що розташовані у центрі міста, можна доїхати на метро за 20 хвилин. Так, ну що, зараз ми на виставковому центрі. Тут знаходиться більшість корпусів нашого університету. Ну, наприклад, механіко-математичний, радіофізичний, фізичний, географічний, біологічний, або, як правильно казати, ННЦ ІБМ, така довга абревіатура. Вот. Тому зараз, мабуть, запрошу вас до рідного факультету. Слухай, перед тим я хотів би зазначити, а правда, що ж ці корпуси були в кліпі 21 Pilots? Так, все правильно. В Чорнобилі від HBO. Ще не так давно тут знімав кліп Ед Ширан. Прикольно. Крутяк. Ну що, веди? О, прикольний корпус. Так, це мій рідний корпус радіофізичного факультету. Від червоного корпусу ми їхали сюди, ну, майже 40 хвилин. Я так розумію, що метром так само десь їхали, так? Так, це десь 30-40 хвилин добиратись. Десь хвилин 5-7 до метро, потім... Так, але треба розуміти, що тут весь студентський кампус, тобто більшість гуртожитків поряд. Тут 5-10 хвилин пішки йти. А, тобто ти живеш тут, поруч? Так, тут розвивається інфраструктура, тут з'явилася нещодавно Позата хата, Домінус, купа супермаркетів поряд, тобто мінімум 3 великих супермаркети поряд. І плюс один з найбільших торгових центрів, здається, в Європі, Республіка, там же на Теремках, добудували нещодавно. Окей, що, покажеш нам, що тут є цікаво? Ну що, ти думаєш про те, про що і я? Так, ми просто в Ужгороді не змогли зняти кліп, як Майлі Сайрус, типу, де вона катається на цій штуці. От я думаю, а якби тут? Прикинь, я так, типу, звідси хабась. Так, щоб йому не було 50 років, воно би не відвалилось. Класний кліп би получився. Ладно, пішли далі. Хоча ідейка була непогана. Так ми запатентуємо її. Це 3-й поверх, він найбільш тусовочний, і тут проходять просто розривні студентські квартирники. Квартирники? Це що таке? Наскільки я знаю, ти не знаєш, що таке квартирник? Я не знаю, що таке квартирники. Скажи, будь ласка, що таке квартирник? Студенти збираються разом, грають музику, співають. І це дуже-дуже ламповий двіж. Слухай, ну це ввечері зазвичай відбувається? Всюди пускають студентів ввечері? Так. Ми просто фактично домовляємося і проводимо тут квартирник, ну, наприклад, там до 10-ї вечора. Через там офіційне подання, звернення, але це не важливо. Важливо те, що тут реальний студентський вайб, тому що сотні студентів збираються в холі, співають, показують свої таланти, і це дуже атмосферно. Приколдес, лунатека. Ага. Да, це наш коворкінг студентський. Він безкоштовний абсолютно для студентів. Тут можна каву пити, навчатися, там повноцінні робочі місця на 2-му поверсі. Коротше, кайф. Настолки я бачив всякі. Насправді його відкрили випускники університету, компанія Loon.ua. Я чув про це. Це продаж квартир, оренда. Так. І домовились про це з ними також студенти. Був такий студент Рома Курленко, він домовився з ними, вони зробили цей коворкінг. А після того ще зробили коворкінг на сусідньому факультеті, називається «Читалка», теж туди сходимо. Коворкінг взагалі напрямлений на українське продуктове IT, тобто тут дуже багато різних
спікерів, роботодавців з українських продуктових IT-компаній. А, тобто вони тут роблять майстер-класи чи що? Майстер-класи, лекції на якісь актуальні теми, розповіді про працевлаштування і подібні всякі штуки. Але Круто. насправді не лише лунотекою єдиною багаті. Тобто в нас є ще інші лаби або аудиторії від партнерів, наприклад, Huawei, GlobalLogic, Samsung і таке інше. В нас тут самообслуговування, можна купити собі кавуську, чай, водичку і покласти гроші. Так само тут сортуються сміття, сортуються стаканчики, є купа різних настолок, книг. От звичайна лекційна аудиторія. О, давайте запустимо Антошу. Заходь. Клас! Ні, ну дивіться, от тут видно, що тут прям навчаються, знаєте, без червоних доріжок, тут прям все пропахло знаннями. Я тут відсидів стільки часу вже насправді на цих лекціях. До карантину, так? Так, але тут круто. А може так, коротко, стисло, але чесно, плюси і мінуси навчання в ШЕВі, на твою думку? Так, окей. З плюсів в нас дуже багато спеціальностей. Можливо, я помиляюсь, але, мабуть, найбільше освітніх програм в Україні. Це перше. Друге, можна користуватися плюсами різних програм, тобто можна факультативно ходити на курси, наприклад, на інші факультети. Це мало хто користується, але це можна робити. Третє, те, що в нас насправді корупція – це просто найнижчого левела, тому що майже всі студенти, яких я знаю, жодного разу, навчаючись в університеті, не стикалися з фактом корупції на навчанні. Це на твоєму факультеті? Чи це не всіх. Я дуже багато студентів знаю, це true. Лише на деяких факультетах там іноді ще може трапитись поодинокі випадки, але вони дуже швидко вирішуються. І як саме вони вирішуються? По-перше, стандартні звернення до адміністрації. По-друге, є такий орган комісія з етики, яка розглядає ці питання, повністю їх розбирає, досліджує і потім закриває. Ще плюси? Так, серед ще плюсів є дуже багато крутих викладачів, і зараз університет намагається прогресувати. Він враховує думку студентів про навчання на постійній основі, там через опитування, просто питає у органів самоврядування і підключає роботодавців. Серед мінусів можу виділити, по-перше, те, що як усюди трапляються не дуже хороші викладачі, це true. В якому сенсі не хороші, типу застарілі бувають методи? Викладачі, які більше спрямовані на, наприклад, наукову діяльність, і вони не завжди можуть все там ідеально пояснити і не дуже паряться. Але насправді в таких випадках просто треба їм напряму про це говорити, якщо вони не виправляються адміністрації. І з ними пропрацьовуються ці питання. І ще є такий мінус, особисто для мене, англійська мова. Вона є обов'язковою на першому курсі, на більшості факультетів, а потім 3 курси факультативно. Але після 4-го курсу на випуску ти складаєш екзамен з англійської мови. І прикол в тому, що більшість студентів просто забиває, тому що факультатив забивають про те, що там буде екзамен, а потім такі ой. Ще мені цікаво про ціну за навчання поговорити. З приводу навчання ще контрактної форми, ціна дуже різна, там до 50 тисяч чимось буває. Чи можливо тут навчатися і при цьому працювати десь? Так, я навчаюся і працюю, як і більшість студентів. Тобі зручно з розкладом своєї роботи зміщати? На перших курсах це дуже складно, тому що ти лише в'їжджаєш, багато треба вчитися, щоб зрозуміти взагалі, що в університеті відбувається. Але з часом, особливо на магістратурі, навантаження зменшується, бо ти вже розумієш, як себе в університеті треба поводити, як навчатись. І ти просто звикаєш, наприклад, парт-тайм можна спокійно собі взяти. А більше про роботу у Києві у нашій постійній рубриці «Робота чек». Коротко про роботу в Києві. Усього в місті більше 8840 вакансій. 13% вакансій для студентів. Також є варіанти для кандидатів без досвіду. 14% вакансій розраховані на неповну зайнятість. У топі категорій – сфера обслуговування, продаж, закупівля, краса, фітнес, спорт. А це найпопулярніші вакансії в кожній з категорій.
Порада від Work.ua. Успішна кар'єра передбачає розвиток двох типів умінь – hard skills та soft skills – професійних навичок та надпрофесійних. Однаково розвивайте і ті, і інші. Сьогодні розглядаємо плюси та мінуси професії економіста. До речі, бачу, що позаду? Шевченко, а це значить вже 5-2. Так, а що по спорту у Шеві? В Шеві секційна система спорту. Тобто ти щосеместра можеш обрати для себе один з 19 видів спорту. Так, до речі, тут зручна система, коли ти сам можеш вирішувати, коли тобі поставити пару, або ввечері, або зранку. Це дуже зручно. Наприклад, у цій залі можна цілий семестр позайматися футзалом. Гандболом або волейболом. А можна цілий семестр займатися гірьовим спортом та важкою атлетикою. А ще тут є танцювальна та спортивна аеробіка. Пішли танцювати. Хорош. Лєра плавати не любить, а я із задоволенням би цілий семестр або навіть кілька провів в басейні. Причому басейн офігенський. Прям супер. Один семестр можна провести в сексі атлетичної гімнастики. А це прикольно. Як тобі зала? Круто. Ну, Антон, вже їдь, ну вже важко ноги піднімати. Антоша, бігом поїхав. Оп. Хух. Ще тут дуже класний стадіон на вулиці. Да, чисті роздягальні, душові. Але є маленьке але. Насправді, фактично фізкультура в Шеві – це факультатив. Тобто студенти не зобов'язані ходити і займатися спортом. Це ніхто не контролює, в тебе немає заліків, нормативів тощо. Ну і я впевнений, що більшість студентів, на жаль, при такому розкладі просто заб'є. Талер? Угу. Так, ось це гуртожиток номер 2. А це, напевне, Карина. Привіт. Привіт, я Саша. Карина. Лєра. Приємно познайомитися. Взаємно. Слухайте, у вас класне тут містечко? Да, Багато стільки всього. Так, нам теж дуже подобається. Тут взагалі майже всі гуртожитки університету на одній території. І це дуже класно, бо у нас багато спортивних майданчиків, як ви вже могли побачити. Тут дуже зелена територія, поряд метро, магазини, 20 хвилин пішки вже Голосіївський ліс. Ну що, показуй, де ти там живеш? Не страшно? Ні. Ні, ну дивіться, оце. Значить, у нас тут галерея. Лєра. Що? Шевченко, пам'ятник, тан-тан, 5-3. Окей. Каріна, якщо у вас десь тут ще є фоточки. Каріна, не підказуй йому. Каріна, не підказуй. Клас. Ні, ну, по-перше, ну давайте, я стільки часу в холі ще не хотілося проводити в гуртожитках. Значить, а тут прямо можна тусуватись? Так, у нас тут люди працюють, бо тут є зона Wi-Fi, і можна відпочивати, чекати там друзів, просто навчатись, сидіти, там, чилити просто. Безкоштовний Wi-Fi? Так, без паролів. Автомат. Не можу не відмітити, причому шоколадки, солодке. Бутерброди є. Так, бутерброди, круто. І попити. А плазма працює чи для краси? Так, тут навіть футбол збираються дивитись, коли йдуть матчі. Ні, ну це реально крутяк. Ну що, покажеш нам свою обітель? Так. Прикольно, для пропозиції. Ну, як прикольно. Ага, це теж класно. Ні, ну перший поверх зроблений круто. Це ми щойно, так, пройшли кабінет завідувача. О, прям офіс. Які люди. Живі люди. Жива людина. А це, до речі, кухня. У нас тут є пралки. Тут можна попросувати речі, тут є 3 стиральні машинки. Ну, покажи одразу, що. Ось тут можна сплачувати готівкою за прання, можна скачати додаток. По чому? Взагалі, мінімально, здається, 35 гривень. Слухайте, давайте кухню одразу глянемо, ми вже майже на кухні. Кухня у нас однакові на кожному поверсі, є 2 плити, ось раковини, ми тут готуємо, все працює.
Тільки немає духових шафів, але мені здається, це не потрібно. А їсте ви в кімнатах? Окей. Ну, пішли в кімнату. На перший поверх ремонт дійшов, на другий, я бачу, ще не зовсім. Ще не дуже. Так, нам сюди? Так. Прошу. І, до речі, світло теж не всюди дійшло. Так, на третьому поверсі у нас ще є кімната відпочинку, це як читальний зал, але там ще можна полежати на пуфіках, подивитись телевізор, ну, загалом відпочити від навчання. Я вам зараз її покажу. Ось наша кімната відпочинку. Оу, so cute. Мілота, Sweet. Да, прикольно. Ви тут тусите? Так, інколи ми тут збираємося. У нас тут влаштовують кінопокази. Ми дивимося по телевізору кіно, ну, підключаємо техніку. Ось, також повісили карту зоряного неба, щоб розвиватись. Також у нас тут є різні настільні ігри, пазли, японська гра. А до котрої тут можна тусити? До 11-ї. До 11. Ну, нормально. Да. Давай його тут закриємо. Ні, не чесно. Нікому. А це ж теж Шевченко? Ну, можна. Ну, де? Ну от, по вусам видно, що Шевченко. Феофан Прокопич. Який це Шевченко? Феофан Прокопич. Ти вже не тули, будь ласка, це мене. Ладно, я ще знайду. Все, йдемо, пап. Нема шеви. Зараз я вас проведу в свою кімнату. Вже можна знімати маски. Так. Да. О, ти нам поруч. Вау. Вітаю вас у моїй кімнаті. Роби нам рум-тур. Відкривай шафу. Всього таке. Власне, тут у нас шафа є з речима. Тут ми бережемо наші харчі, посуду, туди-сюди. Так. Холодильничок. Можна заглянути? Можна. Він з цього боку відкривається. Так. Ну, все нормально. Чистенько, їжа є. Так, головне, щоб було. А ще в мене є тут погреб. Вау! Оце, звісно, НЗ, ребята. І там до кінця все заставлено банками. У мене там сховище ще з першого курсу. Їсти захотілося, так? Так, тут ми зберігаємо речі. Ой, вибач. Та все чистенько, не переживай, батькам все одно не буде. Да. А ще в нас піднімаються ліжка, і тут також можна зберігати речі. В ліжку. Ой. Геніально! А реально це так зручно. Геніально! Я вже казав геніально? Да. Так, і ще у нас така штучка. Геніально! Але у нас не всі кімнати такі насправді. У нас є деякі кімнати двійки, там де є велика шафа, вона вмонтована в ліжко, тобто вона разом з ліжком, так. Ось. А ще не всі гуртожитки такого типу, як наш, бо це блочного типу, і не всі факультети мають гуртожитки блочного типу. А які є ще? Є ще коридорного типу, там просто кімнати, ну, спільні коридори і по одній кімнаті. І в кімнатах там по троє, по четверо людей може жити. А у вас тут один душ на блок, а там? Так, а там один душ на весь коридор. І туалет також на весь коридор. А по ремонту це який гуртожиток? Ну, типу, крутий чи такий собі? Ну, в нас середненький вважається. Є кращий. Наприклад, я знаю, в гуртожитку філологів зробили новий ремонт. Ось, але вони більше платять за проживання. О, скільки ви платите? Я плачу за півроку 3 тисячі, тобто у рік це 6, але з наступного року буде підвищення цін на гуртожитки, бо збільшується стипендія на факультеті, ну і взагалі в університеті. І через це варіюється ціна на проживання. То зараз 520, як у всій країні, Ну, так? так, На 500? приблизно. А буде? Я ще не знаю, я ще не розраховувала. 800? Оскільки філологи платять за кращу умову гуртожитку? Ну, там 1000 з чимось десь. Ну, але кращий гуртожиток, але більше платять? Так. Зрозуміло. А ще у мене в блоці є лічильник, тому я плачу трохи більше, ще окремо за електроенергію доплачую. 500 плюс. А скільки ти платиш за Півроку 250 гривень. А ви тут ремонт самі робили? Так. І цю штуку також самі привезли. І стіл також. Ми тут все самі зробили. Ну, взагалі, коли я заселялась, тут був зроблений гарний ремонт, але мені з сусідкою не сподобались шпалери, і ми вирішили їх перекидати. Класно. В гуртожитку є хлопці? Звичайно, ми разом всі живемо, і хлопці, і дівчата. І буває таке, що в одному блоці живуть і дівчата, і хлопці. Ні, ну я до того, що є хлопці, щоб попросити, щоб вам лампочки відкрутили. Так, треба просто їх купити. Окей. Що, глянемо туалет? Да. Скільки вішало? У нас на один блок ванна кімната. Тут є
Ванна, туалет, раковина, всі удобства, так сказати. Гаряча вода є, холодна теж є. Круглий рік. Так. Ну, інколи виключають гарячу воду, але терпимо, бо в нас у підвалі є загальний душ для всіх, ось, і там є тепла вода завжди, бо там бойлери стоять. А ви то самі прибираєте чи вас? Так, самі. У нас є графік чергувань, і ми з сусідками прибираємо. Сорі, я перепрошую. Я знаю, що це читінг, але я відкрив телефон випадково, а там... Не рахуємо. А там 5-4, ти все одно перемагаєш. Дякую тобі за цю екскурсію. Будемо прощатися прямо в туалеті. Тан-тан. Дивіться, у нас є така традиція. Ми завжди заходимо в кімнати до гідів, які до нас звертаються, і їм, звичайно, не соромно показувати свої кімнати. Але ми пробуємо заходити в кімнати, де нас не чекають. Як зараз. Я бачу, двері відчинені. Юж. Привіт, пацани. Ми до вас на секундочку. О, двіжуха, оце я розумію. А я себе не сохранився. Я себе не сохранився! Клас. Пападос, а чого? У вас нічого ж такого запретного нема? Ні, ну да. Точно, привіт. У нас нож упав. Тільки? Ніж упав. Це ви на мене лякаєте чи що? Ну ви у вас в руках, ніж у нас. Окей, а де вчитесь, на якому факультеті? Я на Психфак. Звучить стрьомно. А ти? Я на філософському, на медицину. Ну, пацани трошки по-іншому живуть, ніж дівчата. Окей, все, пока, дякую. Ну, молодці. Пацани. Ну, те саме, ребят. Все чисто, нормально. Ванна. До речі, ванна більше. Пацани більше, ванна більше, але старіша. Перші дні війни, коли ворог намагався захопити Київ, столичні виші розгорнули потужні волонтерські центри. В університеті імені Шевченка відкрили гарячу лінію для психологічної підтримки. В університетській клініці в будь-який момент готові розгорнути шпиталь. Понад 200 шевченківців вступили до ЗСУ, Нацгвардії та тероборони. На жаль, тяжкі втрати університет не оминули. На сайті КНУ є сумна сторінка віртуального меморіалу. Гуртожитки КПІ вперші, найважчі для столиці тижні, без зайвих слів пускали біженців з окупованого передмістя. Зараз студенти також можуть поселити родичів, якщо є вільні місця. КПІ, як і всі ми, збирає гроші для ЗСУ. Але є в універа і особливі підопічні. Студенти політеху допомогли з організацією притулку для тварин. Зараз він активно працює. Туди регулярно привозять чотирилапих з гарячих місць. Ну а могилянці були одними з перших, хто після деокупації поїхав відбудовувати Бучу і Ірпінь. Це є такий крутий волонтерський проект «Сміливі відновлювати». А ще в Києво-Могилянській академії є власна ініціатива «Взаємодопомога КМА». Для студентів, випускників і викладачів Могилянки, які стали на захист України, взаємодопомога вже зібрала більш ніж 480 тисяч гривень. Якщо вдома не Київ, Київ то його планти не грилів, техніку на автомобілі. Ти цього не бачив раніше, половині ти не повіриш, але все ж Київ то його вдома. Нещодавно на ВДНГ відкрився крутий урбаністичний парк, де можна покататись на скейтах, роликах, самокатах. Там є ще баскетбольне поле. Взагалі дуже круте місце для молоді. Плюс ВДНГ – це місце, де всі тусуються. Тут є пішохідні зони, є різні кафешки, фудкорти. Взагалі реально кайф. І все це в 20 хвилинах від гуртожитку. Ну як тобі? Слухай, реально класна точка, дякую тобі. Я вам скажу, це просто Каліфорнія! Але я тобі зараз покажу вічну класику. Готова? Ну, пішли на ту вічну класику, олдскульну. Доведеться поїхати трошки.
А пішки не дойти? Вже то мінус. Лера мене повела в модну кафешку, але як тут не згадати про просту, трушну київську перепічку, якій просто мільйон років. От я не знаю, скільки я знаю Київ, стільки тут була ця київська перепічка. Ну не знаю, я в ній ні разу не була. Зараз тебе тато навчить, що таке трушне київське життя. Що стоїш, бачиш, звідки черга починається? Це тобі модне місце, а не якісь там кафешки хіпстерські. Йдемо. Ха-ха-ха, клас! Тримай, чого дивишся на мене? Да, час очікування занадто довго, як на мене. Тримай, я ж не жадіна, я вам теж купив. Антоша, я купив нарешті за свої гроші всім перепічку. Це серветочки? Дякую. Ну що, а тепер знайомтеся. Київська перепічка. Фактично, це такий, я не знаю, щось середнє між біляшом і, як він там називається, круасаном і чебуреком. Всередині з... Сосискою? Сосискою. В Києві поїсти за 30 гривень в самому центрі не так вже й багато місць, правда? Ага, він має. А тут можна і наїстися. Пішли? Київ – одне з найбільших, найдавніших і точно найкрасивіших міст Європи. І це не тільки кияни так вважають. Минулого року столиця України увійшла в топ-5 найінстаграмніших міст світу. Тут проживають близько 3 мільйонів людей, тому ви точно знайдете друзів за інтересами. А ще в Києві 2,5 тисячі кав'ярень і ресторанів, 60 кінотеатрів, круті фестивалі та концерти. Ви ще не забули, що збираєтесь в Києві вчитись, а не розважатися? Минулого року Київ увійшов в 100 найрозумніших міст світу за рейтингом Smart City Index. Тому тримайте планку. Це мій улюблений пішохідний міст, який з'єднує правий берег Києва і Труханів острів. За що я його люблю? За те, що це мекка для тих, хто любить ходити, бігати, кататися на велосипедах. Там є і пляжі, і паркова зона. Ну, просто супер. Ну, цей міст, звісно, крутий, але я рекомендую все ж таки інший. Ось, новий сучасний скляний міст з крутими велодоріжками. Тут можна і на скейтах, і на самокатах, на чому хочеш. І з дуже крутим видом на Київ. Так, дивіться, отак красиво вид на Поділ, на Дніпро, на лівий берег. І десь ось там далеко знаходяться гуртожитки Могилянки. Найс. Це реально так. А ще тут диви, яка класна тема. А ну, йдемо. О, тут склопи. Боїшся висоти, то тобі сюди краще не йти. Вау. Але стрибати на них не варто. Та тут стояти стрьомно. Да. Але прикольно. 24 лютого, приблизно о 5 ранку, столиця прокинулася від вибухів. Так, для киян і всієї України почалася війна. В перші ж дні в місті почали формуватися добровольчі загони тероборони. Під військкоматами стояли черги. Президент пообіцяв зброю тим, хто готовий протистояти окупантам. І кияни готувалися захищати свій дім. Російські військові були впевнені, що захоплять столицю України за 3 дні. Але їхній бліцкриг ув'язнув у передмісті. Гостомель, Буча, Ірпінь, Ворзель, Бородянка – ці міста і селища взяли на себе перший удар. Вони назавжди залишаться свідоцтвами російських звірств і української сили духу. В Київ ворог так і не зайшов. Сьогодні, після шоку перших місяців війни, місто потроху оговтується. І хоча у порівнянні з мирними часами столиця виглядає дивно тихою і порожньою, Київ живе. Київ стоїть, а з ним стоїть вся Україна. Лікарні Києва зараз не зупиняються ні на хвилину, приймаючи поранених та постраждалих від бойових дій. Лікарі на своєму фронті не менш героїчно рятують життя кожного українця. І зараз, як ніколи, потребують нашої підтримки. Наш партнер компанія «Київстар» перерахувала понад 33 мільйони гривень на благодійність. Зокрема, 5 мільйонів гривень на забезпечення лікарень медикаментами та необхідними матеріалами. Ми закликаємо усіх українців приєднатися до важливої ініціативи.
Відправляйте смс на номер 8830 і з вашого мобільного балансу буде перераховано 20 гривень до благодійного фонду «Твоя опора». Разом ці кошти можуть врятувати тисячі життів. Дякуємо лікарям за вашу працю. Слава нашим захисникам! Слава Україні! Продовжимо прямувати на зустріч перемозі. Я вам обіцяв розповісти про те, як Київ змінився під час війни. Ось один з прикладів. До війни тут стояв такий сумний трошечки Тарас Григорович Шевченко і дивився на червоний корпус університету Шевченка. Але коли почали сипатися бомби на Київ, активісти одразу першим ділом, буквально в перші дні війни, почали обкладати пам'ятники культури мішками з піском. А от зараз взагалі він отак от схований від ворожих ракет. Знаєте, це класний приклад того, як українці цінують свою культуру. Улюблене місце зустрічі студентів на Подолі – це пам'ятник Сковороді. Вони тут зустрічаються, тусуються. Шкода, що зараз через війну він закритий, але я знаю таку традицію. Студенти Могилянки дуже люблять його мити. Хтось на фарт, щоб скласти іспити вдало, а хтось просто так. Ну і я впевнений, що якщо Лера вступить до лав Могилянки, може, то вона обов'язково його колись помиє. Забери мене на паті, на Подолі біля гроші буде чекати. Запроси мене на каву, знаю, тут на золотих місце не цікава. Хочу я у парк Шевченка, кажеш, тому... Ми на Подолі, це пішохідна вулиця Сагайдачного, і зазвичай тут дуже багато людей. Всі тусуються з вечора до ранку, з ранку до вечора, тому дуже дивно зараз. Ну, дійсно, тут зазвичай просто всюди люди, вуличні музиканти, кафешки працюють дійсно цілодобово. Ну, але зараз в країні військовий стан, комендантська година, і після 9-ї всі починають поспішати додому. Мам, зразу ти до ранку буду гуляти я. З ним на Дніпрі п'янію, то не моя. Мамо, не злись, я склала сесію невідмінно. У мене попереду гори сліз, але зараз я дихаю вільно. Росія принесла багато болю, страждань та розрухи українській землі. Але ми віримо, що світло переможе темряву, що добро завжди перемагає зло, адже правда на нашій стороні. Зробимо все, щоб квітучі, відбудовані та ще гарніші українські міста гостинно приймали абітурієнтів та радували туристів. Ми віримо, що так і буде. Але для того, щоб прискорити нашу перемогу, важливо постійно допомагати армії, лікарям, гуманітарним штабам. Тільки разом. Тільки до перемоги. Наприклад, я постійно доначу через Приват24 зі своєї картки юніора від Приватбанк та Мастеркард. Це займає хвилину, адже процедура проста та зрозуміла. Дивіться, як це працює. Обираєте в Приват24 розділ «Благодійність» і ту сферу, де хочете допомогти. І все. Закликаємо наших глядачів доєднуватись і не забувати, що війна триває. Будь-яка допомога важлива. Слава Україні! Слава ЗСУ! Найприємнішим для нас є те, що в Києві висновки ми можемо писати прямо в нас вдома. Починаємо з території. Отже, територія. КПІ. Студмістечко КПІ – це прям місто в місті. Як на мене, one of the best. Чому? Тому що на території є все. Корпуси, спорткомплекс, гуртожитки, парк, місце, де потусити студентам. Навколо знаходяться магазини на будь-який смак, торгівельний центр, кінотеатр. Що там ще поруч? Там поруч метро, тобто доїхати до центру взагалі 3 станції – це недовго. Ще трамвай. І до вокзалу можна доїхати одна зупинка на трамваї. Так що реально супер територія і знаходиться дуже круто майже в центрі Києва. Фу! Я кажу, пес, будеш майонез? Будеш майонез, пес? Продовжуємо. Мінусом є те, що територія досить таки велика. І за час зйомок ми з групою находили 20 тисяч кроків. І це ми навіть не все обійшли. Ну, для когось це мінус, а для когось плюс. Ходити, я вважаю, треба. Національний університет імені Шевченка. Територія плюси. Треба зазначити одразу, що всі думають, що Шевченка – це червоний корпус. Але насправді в червоному великому першому корпусі розташована лише адміністрація і декілька спеціальностей. Решта корпусів розкидані по Києву, причому так істотно розкидані.
Да, у них є своє студмістечко, але треба знати, що воно знаходиться не в центрі, і їхати до нього на метро приблизно 40 хвилин, а це досить таки довго. З позитиву, студмістечко розташоване біля ВДНГ, і там вже є де погуляти. Насправді, там і урбан-парк, і просто парк, велосипеди, кафешки і так далі. Насправді, студентам там прикольно тусити. Києво-Могилянська академія. Всі корпуси знаходяться поруч, територія невелика, і все це в туристичному історичному центрі. Купа кафе, пішохідна територія, поруч Дніпро. Цей район називається Поділ, я його дуже люблю, тому ставлю лайк. Я, до речі, не знаю, як там зосередитись, тому що там реально постійно багато людей. Там і зранку, і в обід, і ввечері гуляють і кияни, і туристи, і хіпстери, і хто завгодно. Тому будьте готові, що до навчання там треба підійти серйозно. Та, Мальок? Так. Ну що, переходимо до навчання. КПІ – це топовий технічний університет, де дуже сильна IT-освіта. Це правда. Скажу так, якщо ви шукаєте для себе технічну спеціальність, то КПІ дійсно один з найкращих. Їх там багато. Але там є і гуманітарні спеціальності. До речі, це мене дуже тригерить. Навіщо? Я це не розумію. Навіщо розпилятися? Універ Шевченка. Тут вже спеціальності є на будь-який смак. Величезний університет, величезна кількість спеціальностей. Технічні, науково-природничі, і, звісно, гуманітарні. Але пам'ятайте, що на топові спеціальності, такі як юридична, IT, міжнародні відносини, дуже високий прохідний бал. Плюс візьміть до уваги те, що навчаються вони одної зміни, і перед тим, як поступати, краще дізнайтеся, чи буде вам зручно навчатися, наприклад, другу зміну. Спільним ШЕВ і КПІ є те, що це такі глобальні університети, в яких фактично кожен факультет – це такий, знаєте, незалежний інститут із своїм директором, студпарламентом і фактично різним рівнем навчання. Тут, куди ви потрапите, як пощастить. Могилянка. Тут дуже молодий викладацький склад і захочуть тебе висловлювати свою власну думку. Так, як на мене, з цих трьох університетів в Могилянці найсучасніший підхід до навчання, коли викладачі до студентів ставляться як до рівних, як до колег. Я прям це дуже сподобав. І взагалі, критичне мислення зараз, в наш час, це must have. І плюсом і мінусом є те, що в Могилянці не дуже багато спеціальностей, вони є саме вузькопрофільним універом. Як на мене, це плюс, тому що коли не так багато спеціальностей, викладачів, студентів, легше контролювати рівень навчання. Красавчик! Захват, ти мене захватив. Ще хочу відмітити той факт, що навчатися в Могилянці нелегко. І ми навіть дізналися, що за невиконання академічної програми тебе можуть перевести з бюджету на контракт. Ну що, гуртожитки? У КПІ дуже багато гуртожитків, вони всі знаходяться на одній території, це є плюс, але умови там дуже різні. Від якихось дуже сучасних умов до трешнячка. Шева. Напевно, що гуртожитків Шевченка найкращі серед трьох університетів. Ми, принаймні, поганих відгуків про гуртожитки не чули взагалі. Але вони розкидані по всьому місту. І місцями треба від гуртожитка до навчання їхати хвилин 40. А це і час, і гроші, до речі, тому що так за місяць нормально набігає, а за рік ще більше. А що з Могилянкою? З Могилянкою, давайте так, по гуртожиткам Могилянки в нас один суцільний мінус. По-перше, нас туди не пустили, тому ми не можемо оцінити, насправді, рівень проживання там. Можете погуглити, там є різні фотки. А от те, що є величезним мінусом, то це розташування. Тому що є гуртожитки на Троєщині, а є і в Ворзелі, а от звідти, навіть не в час пік, добиратися до Подолу, до навчання, приблизно 1,5 години. Уявіть собі, 1,5 туди, 1,5 назад, час, гроші, рахуйте самі. І плюс це майже на Київ. Це не майже на Київ, це не Київ, це інше місто Ворзель. Атмосфера. КПІ. КПІ славиться своїми студентськими двіжами. В них і Поляна КПІ всім відома, і Радіо Дей фестиваль, і Палац культури КПІ, де проходить дуже багато різних заходів. Там прям двіж. А у Шевченка дуже крутий і активний студпарламент.
Багато різних івентів, і ще у них дуже розвинуті соцмережі. У них свій Інстаграм, Телеграм, де можна знайти всю інформацію щодо університету. Лінки, до речі, залишаємо під цим відео. Читайте всі події в КПІ, в ШЕВі і так далі. Могилянка. Я дуже багато чув про ком'юніті могилянців, особливо випускників. Вони і в керівництві країни, і в бізнесах їх багато і так далі. Ще можна сказати про Могилянку, що вона дійсно камерна, всі знають одне одного. Ну, насправді, як на мене, вона дуже атмосферна. Їх там небагато, і якось це створює такий домашній затишок. Згодна. Ну що, переходимо до Києва. Київ величезний. Звісно, це місто можливостей. Я би навіть сказав так, це місто кар'єристів. Тобто, тут, якщо працювати, багато працювати і ще працювати, не боятися цьому ритму, можна знайти себе. Але я знаю дуже багато людей, які не прижились в Києві, які тут повчилися і зрозуміли, що їм тут якось занадто двіжово. А я обожнюю Київ за те, що тут всі дуже активні, кудись біжать, працюють. Тут немає людей, які просто сидять на місці. Це взагалі для Києва не присвоєно. Тобто ти повинен йти або зі всіма вперед, або залишатися на місці і повертатись додому. Окей, ще в Києві, ну, звісно, є де погуляти. Да, багато різних кафе на будь-який смак. І навіть не кафе, просто гуляти Києвом, центром, можна і без грошей, без нічого. Хоча пам'ятайте, що в Києві все дорого, насправді. Просто випити кави може коштувати вам 30-50 гривень. Та навіть дорожче, 80-100. І так буває, в залежності від того, де ти шукаєш каву. Проїзд, проживання, харчування, розваги – все це, напевно, найдорожче в Україні. Ну і час, який ти витрачаєш на дорогу, в цілому займає від години і вище. Дуже довго кудись їхати. І ще при цьому дуже багато заторів. Затори – то біда. Ну, звісно, студентам, якби… Хоча чому? Студенти їздять на маршрутках. Маршрутки, тролейбуси постійно стоять, і інколи ти можеш навіть і не дочекатися. Хоча по графіку він має бути, там, наприклад, о 5 годині вечора, прийде у 6, ти будеш годину стояти з великою кількістю людей, і так і не дочекаєшся свого тролейбусу. Це теж буває. А якщо випадає сніг, то реально можна їхати 5-8 годин. А краще йти пішки. За 2 години ти вже точно кудись дійдеш. Але Київ, це one love. Я люблю Київ. І я теж. Давай, йди сюди, молодець. Давай. Знаєте, що я покликав? Тому що зараз буде найцікавіше. Зараз відбудеться те, що чекає я, і чекаю Лаві, моя дружина і всі глядачі, які не вірили в те, що Лера реально обирає собі університет. Але перед тим підписуємося на наш канал, ставимо лайк, там дзвіночок, пишемо в коментарях все, що ви думаєте, все, що ми пропустили, радимо одне одному, ставимо запитання про універи в Києві, ну і так далі. Підписуємося на наші сторінки в Instagram та на сторінку Paydown Education. Там буде багато корисної інформації для абітурієнтів. Все. Лера, скажи, будь ласка, мені і нашим глядачам, який університет ти обрала? Ну, можу сказати, що наразі я буду писати ЗНО, і після того, як я отримую результати свої, я буду остаточно вирішувати саме, який університет я буду поступати. Але у мене є 2 фаворити. Це Львівська політехніка та Києво-Могилянська академія. Блін, ти що, це може готуватися, що ти поїдеш жити до Львова? Угу. Як неочікувано. Пап, а може взяти ГПР і ще 1 сезон? Ти зараз серйозно чи жартуєш? Молодь – майбутнє нашої країни. Ми віримо в вас. Ви – наш фундамент та опора. Закликаємо абітурієнтів та їхніх батьків не зволікати та вступати в українські університети. Адже їм теж потрібна наша підтримка. Слава Україні! Слава ЗСУ!